Шановні українці, мешканці Одеси та Одеської області, сьогодні, 28 лютого, обстановка в Одесі та в області стабільна та контрольована. Вчора противник своїми обстрілами намагався посіяти панику серед населення Одеси та області. Так відмічені поодинокі вибухи в районі Одеського морського порту, районах Лузанівки та Чорноморського. На щастя, ці провокації не завдали жодної шкоди інфраструктурі міста. Запевняю, що на даний момент жодного російського окупанта на території Одеси та області немає. Військовослужбовці оперативного командування «Південь» та інших підрозділів сил оборони, які залучені до захисту півдня України, роблять все можливе, щоб їх у нашому місті і не було. Російські окупанти даремно сподіваються, що ми виснажені. Прошу все населення Одеси зберігати спокій. Не панікуємо, читаємо лише перевірені новини та віримо в Збройні Сили України. Вони – ваш надійний щит, спроможний захистити від окупантів. Слава Україні!